Виноградівська община забажала його, якщо б його повернули нам в общині. А коли повернули? Повернули його і після Україна, коли стала незалежною, пан Кравчук, перший президент, видав такий указ. Повернути всім релігійним конфесіям будівлі. І тоді я почав його, тому що не було єврейської общини в Виноградові, треба було організувати. Тому що як немає общини, нікому його вернути. За радянських часів синагога, передня частина, передня будівля була спортзал, який відносився до завода пластмасових сантехвірів. Задня частина була спортшкола, яка була на балансі міської ради і відносилась до району. Був один старий єврей, виходить з Виноградова, Давидович фамілія, Мойші бачі. Він жив у Нью-Йорку, він умер, царство йому небесне. Значить, він приїжджав сюди, щоб кладбище старе єврейське встановити. Мер города писав мені листи. Синагога, криша паде, кирпич випадує, тут аварійна, що він зізве комісію і закриє синагогу. Я цього Мойші бачив, коли був тут, я до нього в мерію, і ми там склали договір такий, що буде потихоньку відновлюватися. І як, це в яких роках було? Це десь років десь 15. Mm-hmm. І я стільки потихоньку пощипав, що поміняли дерев'яні конструкції і кришу перекрили. Венгерська держава дала на відновлення наружної частини синагоги 44 тисячі євро. І ви фактично зараз за рахунок цих коштів? За рахунок цих коштів і робимо. І там буде далі видно. Наружі, щоб воно буде дуже красиве, вона підніме інтер'єр города. Є такий, виходить з Виноградова, архітектор, пан Колодько. Колодько? Колодько. Він займається всіми архітектурами. Які набриси мають бути навіть мікрометром поміряно, тому що Бог так поміг нам, що із вулиці, зі сторони вулиці осталися звізди Давида, 4 штуки, вони зняли, і набриск старий, що який тепер ми поклали сюди, спереді то було все чисто, побілено. Десь через місяць має бути це зроблено, тому що срок піджимає, тому що венгерська держава хоче тут провести семінар і визвати сюди мера города, щоб подивилися, що зроблено. Навіть до тих, котрі повиїжджали звідси, євреї в Ізраїль, в Америку, теж дуже за це, щоб возновити, бо це святе місто, їх тут предки молилися, жили. І це буде типу як музей. І вони будуть приходити на це святе місто, чого вони приходять, не щось купляти, продавати, а просто йдуть поважання до святих, на кладбище, до духів своїх предків. Uh-huh. І то дуже важно, то правильно розуміє, то все було. Є в Україні, слава Богу, багато місця, і так уже це все половина Виноградова то було єврейське. Та хоч синагогу, кладбище, щоб то осталося для тих, котрі внуки, правнуки приходять. Чого тепер збираємо, де що єврейського було? По сьогоднішній день вже дідики, бабки не можуть з ними прийти, вони приходять і глядають, де було, допустимо, тот млин, бо то їхніх дідика було, все то. І вони для того приходять. А то дуже і для країни добре, бо поки приходять туристи, пам'ять для свій город, то дуже цікаво.